Добрий день усім. Оце я їхав і знайшов отаку дивовижну скульптуру. От. Яка зараз під снігом, вона така трошки абстрактна. З елементами абстракції. Це ангел, який не падає з небес і відкриває дітям книгу знань. І цю трошки таку цікаву скульптуру, іронічну, міфічну, зробив скульптор Олексій Степанов, який в цей рік відпрацював весь рік в Діснеї в Парижі і приїхав, зробив такий внесок свій в українське народне мистецтво. Сьогодні цьому році цій скульптурі виповнилося 11 років. Так, це тріщини, які ліпляться вони, бачите? Але є і тріщини, які вже, можливо, треба відкоригувати, трошки відреставрувати. Ну, от, бачите. Все ніби тьфу-тьфу стоїть. Все ж таки бетон.